Сьогодні в Тернополі в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці освятили великодні паски та різноманітні смаколики, які вже завтра відправлять на схід для бійців АТО. Далі у сюжеті Ольги Брилінської. Аби підтримати бойовий дух і подарувати частинку свята воїнам, різні волонтерські організації зібрали понад 600 пасок і доставили їх у храм, аби освятити. Така турбота є надзвичайно важливою і необхідною для наших воїнів, зазначили у цій архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Христос своїм воскресінням з мертвим, своїм сходженням до аду воскрешає всіх наших померлих, праведників, які очікують на його прихід, тому що сповнення Божої обітниці справді є великим знаком перемоги над смертю і могутнім знаком надії, того знаку, якого наше суспільство, наш народ, ціла Україна, напевно, що найбільше потребує, особливо цього такого нелегкого, непростого року. Отже, нехай це свято надії, якою є перехід Господній, Пасха Господня, в дійсності вселить і укріпить надію усіх нас. Окрім пасок, волонтери підготували для українських захисників сюрприз – це солодощі і кава, які опакують після освяти. Також волонтери обіцяють попіклуватися про звітність, аби впевнитись, що ці пакунки отримали наші воїни. Ми хотіли, скажімо так, піти по такому принципу, що всі печуть, воно було б негарно, бо кожен би у різні паски і так далі подібне. Ми здомовилися з пекарнею і завезли туди продукти, вони нам сказали, наскільки там, допустимо, з рахунку на 100 пасок треба то-то. Ну от ми на 500 пасок там завезли, вони нас пекли, вони всі однакові, вони всі гарні. Напевно, все, що відбувається сьогодні у світі, на все це є Божий промисел. Нам тільки здається, що це щось творять люди, але те, що відбувається, потрібно в першу чергу для нас, людей, для того, щоб пройшло переосмислення. До такої доброчинності долучились не тільки волонтерські організації, але й школярі, які окрім пасок відправили також і листи з теплими словами для героїв. До слова, серед дітей були і ті, чиї рідні перебувають в зоні антитерористичної операції. Ми підготували 25 пакунків для кожного солдатів. Нас було попередньо домовленість. Ось подарунок у нас входить кусочок шинки, пасочка, цукерки солодкі і яєчка. Також у нас входить відкритки, обереги. У нас дівчата робили обереги для кожного солдата. Так що кожному достанеться. А чому ви вирішили долучитися до цієї акції? Ну, я думаю, знаєте, серце йохкає через те, що вони Пасху будуть зустрічали не в колі сім'ї, а через те, що там на сході. Так, тату. Ми були дуже раді видати ці листівки і яєчка. Надіємося, що якийсь дух такої Пасхи нехай їх і там підтримує, наша їхня підтримка.